Тобі дуже дякую за цю можливість обговорити теми, які важливі. Ми не лише освіжаємо світ, ми ще також змінюємо світ на краще. Я вважаю, що ми дуже великі молодці. Ми точно станемо більш свідомими, більш відповідальними. Давайте ставати свідомими разом. Доброго дня, шановні колеги, дорогі друзі, від імені Американської торгівельної палати в Україні. Я дуже рада поділитися з вами новиною про запуск проєкту CSR Project «Стаємо свідомими разом». Цей проєкт про дуже реальні приклади, про реальні дії, які компанії реалізують в рамках корпоративної соціальної відповідальності, зокрема у ці дуже непрості, дійсно безпрецедентні часи. У світі корпоративна соціальна відповідальність, звичайно, набуває все більшого і більшого значення. Компанії займають активну соціальну позицію, будують відповідальне ставлення до співробітників, до споживачів, партнерів. Саме такими є компанії, члени Американської торгівельної палати в Україні. Ми пишаємося вашими досягненнями, ваші історії надихають, і ми хочемо про це говорити. І я щаслива представити нашу першу гостю проекту Олесю Жилинську, директорку зв'язків з громадськістю, комунікацій та сталого розвитку компанії Coca-Cola, керівниця хабу палати з питань корпоративної соціальної відповідальності. Олеся вже багато років працює в сфері комунікацій, створюючи і втілюючи в життя безліч важливих, цікавих і дійсно надихаючих ініціатив. Олесю, привіт! Привіт, дякую дуже за прекрасну можливість. Я думаю, що цей проєкт надасть кожній організації усвідомлення того, що вони є відповідальними, вони навчаться ділитися, ми дамо їм цю можливість ділитися своїми досягненнями, своїми висновками, своїми наробками. І ми точно станемо більш свідомими, більш відповідальними і більш, скажімо так, щасливими в тій країні, в якій ми є. Хотіла розпочати нашу дискусію, бесіду з першого питання. От буквально нещодавно видавці тлумачних словників Collins Dictionary назвали словом 2020 року локдаун. А от якщо говорити про компанію Coca-Cola Ukraine, яке слово ви, яке слово ваше в 2020 році? Я думаю, що це, напевно, навіть декілька слів. Перше – це словосполучення new normal, нова реальність. Так, дистанційна робота. Так, все онлайн, ми перейшли практично все онлайн, за винятком, звичайно, фізичного доставлення продукту і виробництва продукту для наших споживачів. Довкілля і здоров'я – це зрозуміло, тому що ми розуміємо, що вже більше нераціональне і небезпечне ставлення до довкілля і до здоров'я не може існувати. Інтернет – нові канали комунікації. 100% ми зараз живемо в нову еру комунікації. То кажуть, комунікуйте, комунікуйте, комунікуйте. Нові споживацькі звички і, звичайно ж, психологічний стан. Психологічний стан наших споживачів, наших державців і нас самих, наших працівників. Оце балансування, яке зараз у нас є, воно дуже складне. Це нові звички, і які вибудовуються досить складно. І я думаю, що, власне, при таких трендах ми розуміємо, що тут є нова реальність, яка вимагає прийняття себе інакшим, та пошуку власного суспільного призначення, того purpose, про який всі багато говорять, але дуже мало пробували формулювати. Де великі компанії мають формулювання власного, чому вони це роблять, та і тоді їм легше формулювати, як вони це роблять. Але зараз я думаю, що це якраз інший час, і оце от призначення і людські речі вони будуть виходити на перший план. Та от вони будуть відображати сутність та створювати повагу і довіру до бізнесу. Ти зазначила new normal, оце нова реальність, і також зазначила яке призначення. От якщо говорити про вашу компанію, про компанію Coca-Cola, ось що є у фокусі зараз призначення якраз під час цієї нової реальності? Знаєте, ми ще до ковіду була сформульована нове бачення і нові цінності на наступні 10 років. І ми всі знали, раніше у нас була мета і покликання – це освіжати, refresh the world, освіжати світ. Однак з фактично півтора року назад була запропоновано нове бачення компанії, яке підказувало, що не лише освіжаємо світ, ми ще також змінюємо світ на краще. І він має 4 таких великих стовпа, які для нас є найважливішими. Перш за все, це розуміння нашого споживача, розуміння його смаків і бажання інноваційності. Крім того всього, це, звичайно, інноваційність, швидка адаптивність до світу. Так? Я вам скажу чесно, цього року ми практично всі наші проекти дуже швидко переадаптували в онлайн.
все дуже швидко. Практично тиждень нам забрало, щоб адаптуватися до нової реальності. Крім того, у нас бачення тепер немає, не відрізняється корпоративна глобальна стратегія від локальної. Воно все абсолютно інтегровано, воно дуже абсорбується і дуже швидко адаптивне. Крім того всього, це розуміння по відповідальності до цього споживача і до нашого спільного майбутнього. Це не лише про сталий розвиток, тому що ми розуміємо, що в спільному майбутньому ключове місце будуть займатися наші працівники. Тому що якщо працівник не є щасливий, і якщо йому некомфортно, і якщо немає довіри до компанії, в якій він працює, зрозуміло, що він не зможе формувати і робити той продукт приємним і для іншого споживача, і партнера, і до наших клієнтів. Так? Звичайно, краще спільне майбутнє передбачає і проекти для громад. Це проекти з сортування сміття, це і рівні можливості для жінок і інших різних груп населення, так? Цінність, створення цінності для клієнтів, тобто ми намагаємося розвивати наших клієнтів, я потім розкажу про ці проекти, і дохідність, звичайно, для наших інвесторів, і, звичайно, місцеві громади задля їх розвитку. Тобто ми знаходимося відповідно наше виробництво в відповідному селі, ми так само його розвиваємо. І ми розвиваємо ті місця, в яких ми знаходимося. Про сталий розвиток теж можна говорити дуже довго, але це також є частиною соціальної відповідальності. Вона є також одною з ключових, але вона є просто частиною. Це і наша відповідальність до відходів, по відношення до цукру. Та? Крім того всього, наша безпека і відновлення води через технологічні рішення або через громадські ініціативи. І, звичайно, зменшення викиду вуглецевого. Це все є частиною однієї великої стратегії, яка передбачає відповідні цінності, відповідну поведінку і відповідальність. Якщо говорити про там цінності, поведінка, відповідальність, ми розуміємо, що компанії інвестують в корпоративну соціальну відповідальність. Інвестуючи якраз в реалізацію таких проєктів, компанія інвестує і в власну репутацію, компанія також інвестує в побудову довіри. І от я знаю, що нещодавно проект Zero Waste School було відзначено нагородою Energy Globe Award за найкращий національний проект в Україні. От якщо говорити про проекти, які зараз у вас на порядку денному, над якими ви займаєтесь, от якими проектами от ви дійсно пишаєтесь? Ну, звичайно, оскільки ти почала з нашого такого ключового і такого флагманського проекту, це Zero Waste, школа Zero Waste, яку ми робимо вже 3 роки. І це проект, який був націлений саме на побудову культури сортування. І коли нам вручали цю нагороду, посол Австрії теж розказував, що він з дитинства прийшов з школи додому і сказав батькам: так, тепер починаємо сортувати. В Австрії ми знаємо, що це, ну, просто ніхто не обговорює цей аспект, всі сортують, всі. В Україні цієї культури до сих пір, скажімо так, немає на достойному рівні. Тому ми починали з шкіл. Ми співпрацюємо з Міністерством освіти, ми відправляємо інформацію всім школам і активно беруть участь 225 шкіл. Ми побачили, що школи, які починали сортувати в себе, потім примушували свої маленькі громади ставитися більш відповідально до сортування. І це є дуже-дуже важливо, тому що саме діти деколи є рушієм змін в родинах, в державі, в школах. Це перший флагманський наш такий дуже хороший проект. Другий проект, ми зрозуміли, що ментальне здоров'я, психологічне здоров'я, це теж велика штука. Українці, попри те все, що ми живемо в постійній кризі, все одно не завжди сильні по відношенню до якихось змін, які вимагають психологічного, скажімо так, роботи з собою. Ми зробили з Bit.ua великий проект, і він до сих пір є в наявності, його можна подивитися, лекції з психологами, з підприємцями, з бізнесом, з медіями, з рестораторами про те, як пережити кризу. Десь 800 тисяч людей подивилися ці лекції, і ми дуже щасливі, тому що він був, називався «Ми всі в одному човні», і він дуже гарний, отримав дуже хороший зворотній зв'язок. Значить, наступне, що ми зробили, ми преадаптували повністю всі наші жіночі проекти. Ми їх перенесли в онлайн, ми зробили курс з Аллою Кліменко для жінок, щоб вони могли почати бізнес, або хоча б більш впевнено собі почувати. За один тиждень відкриття курсу у нас зареєструвалося 10 тисяч жінок. Потім ми зробили на 1 мільйон гривень грант жінок-підприємець. Ми підтримали гарячу лінію Київської державної адміністрації, де жінки-психологи допомагали жінкам, які знаходились вдома, адаптуватися до нової реальності. Крім того всього, ми далі проводимо лекції по середам, розказуємо про жіночі історії, ми просимо їх ділитися своїми натхненнями, історіями для того, і даємо менторок для того, щоб розвивати
жінок. І дві ще інші ініціативи, якими ми дуже також пишаємося. Перше, ми зробили онлайн велику рекламну кампанію, розказували про своїх працівників і як вони допомагають під час ковіду. Хтось з доставкою, хтось доставляє в лікарні продукцію. Ми цього року дали величезну кількість через Червоний Хрест медичного обладнання для лікарень в 6 регіонах. Та? Але це ж також доставлялося людьми. І крім того, всього ми прекрасно розуміємо, ми зараз багато про це говоримо, про те, що страждає малий бізнес. Малий бізнес – це і перш за все хоріка. І ми зрозуміли, що вони також потребують великої підтримки. Тобто другою хвилею після підтримки лікарі у нас була підтримка хоріки. Що ми зробили? Ми їм допомагали з доставкою, компенсували деякі витрати на доставку. Крім того всього, ми давали їм можливість зробити ad-generator, запрошення, яке поп-ап в твоєму телефоні. І останнє, що ми зрозуміли, і що ми зробили? Ми зробили онлайн-курс великий для хоріки, спеціальний курс, який називається «Ми відкриті». Він безкоштовний і дає 5 модулів. Фінанси, маркетинг, підтримка персоналу, діджитал. От навіть як вести свою сторіночку в Інстаграмі, та? І якість в умовах пандемії. От так от коротко, я швиденько розказала те, чим ми пишаємося. Я дуже дякую, я дякую за інформацію, але перш за все дякую за ці всі проекти, тому що ми дійсно всі в одному човні, безумовно. Так. І надзвичайно важливо підтримувати один одного. Ми розуміємо, що тільки таким чином можна от пройти цю кризу і подолати ці всі виклики. І якраз ми окремо хочу, звичайно, відзначити те, що стосується і розвитку підприємництва, і жіночого підприємництва. Ця підтримка, яка дасть можливість усім підприємцям розвивати свої бізнеси, малі, середні, великі, для того, щоб розвивати, один одного підтримувати своїх працівників, партнерів, громади, національну економіку. Так що ще раз дякую. Якраз також, готуючись до нашої дискусії, дивилася статтю, яку підготувала компанія McKinsey. І от там була така цитата, що лідерство в кризі, воно не буває простим, але от такі непрості часи, вони залишають найбільш значні відбитки на ідентичності компанії. От якщо подивитися на компанію Coca-Cola, якраз подивитися на цей дуже тяжкий рік, от які зміни можна, чи що, що би ти могла прокоментувати якраз про ідентичність компанії? Знаєш, от компанія стала дуже багато поговорити про залучення працівників, аналізувати, міряти, як люди себе почувають в кризу, і пробувати зрозуміти, що мотивує в кризу. Перше, це віра, що я можу впливати на те, що зі мною відбувається. Оце от віра в те, що зі мною все в порядку, я в безпеці. Друге, це спроможність впливати на результати та створювати цінності. Ми побачили, що наш бренд love, тобто любов до бренду, перш за все, цього року трималася на нашій репутації. Що люди прямим текстом говорили в наших дослідженнях, оскільки репутація компанії як сталої, відповідальної, етичної, якісної, дуже висока, у нас тому ми дуже сильно любимо цей бренд. Не навпаки. Ми знаємо, що у квітні компанія Coca-Cola тимчасово призупинила всі заплановані маркетингові активності у всьому світі для того, щоб спрямувати ресурси на підтримку спільнот. Це серйозний крок. Це серйозний крок якраз для великої міжнародної компанії. Що вдалося зробити? От що вдалося зробити за цей момент, якраз за можливість акумулювання додаткових ресурсів, можливість, скажімо так, бути сфокусованим, більше сфокусуватися якраз на цій меті? Ну, перш за все, як я вже казала, ми з Червоним Хрестом в Україні надали обладнання 6 лікарням. Так? Крім того, ми зробили цю хоріка-проект, цю нашу освітню платформу, ми допомогли з доставками, ми допомогли, зробили цю ініціативу First Coke is on us, значить перша Coca-Cola від нас, так звана. І крім того всього, звичайно, мені здається, також помогло, тому що компанія не почала скорочення страшної штату. Вона почала реструктуризацію, вона собі дозволила поаналізувати, почати свою реструктуризацію в світі з того, що ми мали більше часу, більше люфту, щоб допомагати партнерам, допомагати громадам і допомагати самим собі. Тому три направлення, якими ми займалися, я вважаю, що ми дуже великі молодці. Абсолютно. Я думаю, що це такі проекти, які відчувають і співробітники, і відчувають і партнери, і споживачі, і спільнота. Тому я дуже дякую за всі ті речі, які ви робите для підтримки, і знову ж таки, всіх і працівників, партнерів, і інших стейкхолдерів, які якраз співпрацюєте. Ну і, звичайно, я тобі дуже дякую за цю можливість обговорити теми, які важливі. Пліт запитання. Перше, що для вас довіра? Довіра – це кластер, який з'єднує всі зв'язки. От всі, абсолютно. Це той кластер, який показує, що ти дійсно дієш, комунікуєш етично, відкрито, правильно.
Що для вас репутація? Репутація – це те, що будується дуже багато років. Чого ти не можеш сформувати сам. Ти можеш лише зробити якісь дії, кроки, комунікувати, робити щось. Як поміряти? Ми міряємо, у нас є щомісячне вимірення нашого бренд-лаву, ставлення до продукту і до нашої репутації. Крім того, всього раз-два роки ми робимо репутаційні дослідження, які для нас робить GfK. І я вважаю, що репутацію треба міряти обов'язково. Дякую. Мінуси карантину? Мінуси карантину – це великий страх, що закриється дитячий садочок. Я чесно тобі кажу, я ніколи в житті не боялася так панічно, що закриється дитячий садочок, або мої діти захворюють. Тому що сидячи вдома, значить, на цьому локдауні, ти дуже-дуже залежний від цих всіх ситуацій. А плюси карантину? Плюси карантину – це адаптивність, швидке розуміння і бажання щось поміняти для того, щоб воно спрацювало. Крім того всього, в карантин ми вчимося набагато більше. Зуважте, ми, коли ми адаптуємося, ми більше вчимося. Зміни примушують. Однозначно. Улюблена Кока-Кола. Я все одно класичну Кока-Колу люблю. Мені хто не розказує, що про цукор, але я вважаю, що цукор – це український продукт, на якому ми виросли, і я його обожнюю, і смак люблю, тому класична Кока-Кола. Але якщо подивитися на інші види, то я вам скажу чесно, я от зараз засмакувала собі Швепс Піна Колада. Це такий клас, це такий інакший Швепс, у нас такого не було. Хоча він трохи солодкавий, але мені дуже зайшов. Олесю, я точно знаю, що ваша компанія підготувала подарунок для глядачів. І за тиждень після публікації відео ми можемо обрати переможця якраз серед відповідей у коментарях до даного відео. Тому, друзі, увага, конкурс. Зараз ми запустили акцію, якою ми просимо людину написати історію про своє невдале Різдво, про свій невдалий Новий рік. І коли людина напише цю історію, вона може це посиланням повісити під цим нашим коментарем, ця історія, 10 найкращих історій, призведе до того, що наша компанія віддасть відповідну велику суму на підтримку людей з інвалідністю, на людей з потребами, для того, щоб цього року вони отримали подарунки. Тому твоє невдале Різдво може зробити Різдво вдалим для людини, які дійсно це важливо. Звичайно, у всіх нас є історії, і чи ми їх зберемо, зробимо з того смішне і зможемо над собою посміятися, і ця історія 100%, я думаю, виграє, і ми передамо прекрасний подарунок, можна буде навіть вибрати, або пінаколаду, або просто кока-колу, на вибір, любе. Це супер-фантастична пропозиція, друзі, тому... Пишіть, будь ласка, залишайте ваші історії про найбільш невдале святкування Різдва або Нового року і підтримайте дійсно хорошу пропозицію, дійсно благородну ініціативу, яка дасть можливість якраз людям відсвяткувати, отримати цей дух свята. Свято, яке, я сподіваюся, наближається і нам дасть можливість всім якраз, всі, щоб могли його відсвяткувати. А тепер настав час номінувати нашого наступного учасника – у якого за правилами нашої ініціативи «Стаємо свідомими разом». Олесю, наступного разу ти візьмеш інтерв'ю. Прошу, хто наступний? Я хочу номінувати на наступну, це генерального директора компанії «Марс Україна» Наталю Чернишову. Та, друзі, щиро дякуємо вам за увагу, щиро вам дякуємо за підтримку. Олеся, Наталю, будемо чекати вас з нетерпінням. Давайте ставати свідомими разом. Будьте здорові, гарного дня і побачимося скоро.